Першачки Луцької школи номер 11 Олексій Іванюк та Вікторія Шикалюк цими днями разом з однокласниками зробили паперових лалек. Закон про інклюзивну освіту, розповідає класовод Оксана Первак, допомагає дітям із синдромом Дауна розвиватися у соціумі. Крім того, що готувала себе, я ще в мене були такі сумніви, переживала, як будуть сприймати дітки. Але діти їх сприйняли і вони влилися в колектив, так як всі дітки. Ну, такого буває, що більше граюся з Вікою. Я сижу поруч з Вікою і двусимо. В першому Б, як і в інших інклюзивних класах, у Оксани Первак є вчитель-асистент. Галина Дуда допомагає Олексію та Вікторії опановувати шкільні предмети. Любить. Я буду писати букву. Мами Олексія та Віки про навчання дітей в інклюзивному класі розповідають таке. Можливо, трішки недооцінювали свою дитину, але бачачи результати вже в першому півріччі, підтягнулося читання, ми навчилися писати. Є й мовне середовище, і дітки, ну, звичайні, за якими він тягнеться. Я особисто спостерігаю такий прогрес в мовленні. З ними працює ціла команда навчального закладу. Це вчитель класовод, це асистент вчителя, практичний психолог, соціальний педагог, логопед, а також обов'язково до освітнього процесу залучені батьки цих діток. В День людини із синдромом Дауна частина учнів Луцької школи одягли шкарпетки різного кольору. Людина вдягає шкарпетку і вона на собі відчуває погляди інших людей. Тобто це саме ці погляди відчувають на собі люди з синдромом Дауна. В школі відбулася благодійна акція, під час якої усі охочі могли придбати шкарпетки. Кошти будуть передані на розвиток нашої громадської організації «Даун-синдром». Долучилися всі педагоги, долучилися діти не тільки того класу, де навчаються Олексій Котовіка, але і діти нашого навчального закладу. Учні та педагоги вирішили також підтримати Олексія та Вікторію масовим танцем в вестибюлі школи. Головне не боятися, тому що це твоя дитинка, і ти в будь-якому випадку будеш любити її.